П'ятий прем'єр-міністр України став персонажем книги, яку презентував журналіст Сергій Лещенко. Американську сагу Павла Лазаренка автор назвав і журналістським розслідуванням, і водночас політичним трилером. Сергій Лещенко розповів, ідея дослідження справи Лазаренка виникла у Каліфорнії. У суді Сан-Франциско він скопіював понад 3000 архівних файлів. У розслідуванні ФБР відкрилася незаангажована історія людини, котра мала в розпорядженні близько чверті мільйона доларів і на 14 років опинилася в ізоляції. 8 з яких у в'язниці, понад 5 років під домашнім арештом та в ізоляторах. Вони зібрали документально всю доказову базу і показали, в принципі, обличчя українського чиновника, який в 90-х роках перебував на найвищій посаді і займався збагачуванням, і приклад якого активно наслідують нинішній президент, нинішній прем'єр-міністр. Тобто от, це такий, фактично, справа Лазаренка – це такий невивчений урок нинішніми керівниками України, які думають, що вони є всесильними і на них немає управи. Я збирав кошти, я домовлявся з видавництвом, тобто виступив продюсером Лещенка, який, звичайно, є автором книги, і він, я думаю, отримає свою порцію аплодисментів, бо це, здається, перша в новітній історії України книжка написана про нагальну політичну проблему України, якою є корупція.